Народами. Ми зараз бачимо, наскільки ця дружба руйнуванням українських міст, знищенням життя українців, вбивством десятків тисяч мирних мешканців. І переконаний, що зараз такі пам'ятники повинні набувати іншого смислу. Слава! Слава нації! Слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Будь друзями. Як ви вважаєте? Це наш злейший враг. Поэтому пам'ятник дружби Росії з Україною, він потеряв смисл. Тому що нове покоління, воно проти цієї дружби народів, тому що це реально ворожнеча, це наш агресор, наш ворог номер один. І це єдина, напевно, країна, яка і досі продовжує нас ненавидіти і нам влаштувала геноцид. Тому